Tonight I'll sleep in this old house where dreams were built up from the ground. A cat. Noi siamo quasi tornati a casa. Siamo contenti perché torniamo nel nostro paese ad abbracciare le nostre famiglie. Il grande popolo orgoglioso ucraino sarà libero come noi. Йому 12 років і він забуває гол за донецький Шахтар у ворота Гданської Лехії. Мы сегодня помогаем не только военным, не только беженцам, не только тем, кто пострадал, но и нашему будущему. Inside of me, never to escape. Шльом, лампочка, включити лампочку і копати. Бо ми шахтарі, розумієте? Ми мусимо щоденно працювати і доказати самі собі, що ми можемо виконати найбільше завдання. And of course, everyone that was in this stadium had a deep feeling for the Ukrainian people. We play for the Ukrainian people. Ще дві хлопчини, які там сидять, це Ілія і Нікіта. Вони приєднаються з нами на стадіон і будуть підтримувати нас, бо ми з ними ще міцніші, як команда. Герої слава, перед вами вже футбольні герої. Це наші два герої, один з Донецька, один з Харкова, які воюють за нашу країну. Поэтому им очень приятно вас видеть, и нам очень приятно взаимно видеть таких героев.